Російські підрозділи тікають від Харкова, а Сергія Жадана назвали людиною року. Вітаємо, ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. Україна отримає нову допомогу від партнерів. Її вже запланували країни G7 та ЄС. Німецьке видання «Шпігель» повідомило, що країни Великої Сімки планують надати Україні фінансову підтримку у розмірі 30 мільярдів євро. Водночас Жозеф Борель заявив, що Євросоюз готовий надати Україні ще 500 мільйонів євро на військову допомогу. Кошти планують спрямувати на закупівлю важкого озброєння для України – танків, бронемашин та боєприпасів. Крім того, Єврокомісія представила набір заходів для допомоги Україні за експортом сільськогосподарської продукції. Після вторгнення Росії в Україну та блокади українських портів, українське зерно та інші сільськогосподарські товари не досягають місця призначення, що загрожує глобальній продовольчій безпеці. Додатковою перешкодою є різна ширина колій української та європейської залізничних мереж. На кордоні вантаж доводиться перевантажувати, що провокує утворення великих черг. Усунення цих перешкод комісія бачить у наступному. Це, по-перше, додатковий рухомий склад, судна та вантажівки. По-друге, потрібна адаптація інфраструктури для пришвидшення експортних потоків. По-третє, митні пункти перетину кордону мають бути укомплектовані персоналом. А останнє – це те, що зберігання товарів може відбуватися на території Євросоюзу. А для Росії – чергова порція втрат, санкцій та обмежень. Міністерка закордонних справ Великобританії оголосила, що її країна вводить санкції проти найближчого оточення Путіна. Зокрема, йдеться про його колишню дружину, фактичну дружину Аліну Кабаєву та братів президента Росії. Зазначається, що власні статки Путіна досить помірні, і більшість активів, які він використовує, формально належать людям із його найближчого оточення. Наразі Великобританія наклала санкції на понад 1000 осіб та 100 організацій з сумарними активами у понад 117 мільярдів фунтів стерлінгів. Японія також збільшила перелік товарів, які надалі не можна буде експортувати до Росії. Цей крок став відповіддю на вторгнення Росії до України. Новий перелік заборонених до експорту товарів включає ряд високоточних приладів та матеріалів. Зокрема, це квантові комп'ютери, мікросхеми, 3D-принтери, обладнання для виробництва водневого палива, вакуумні насоси, пристрої програмного керування для верстатів та полімери. Заборона на експорт має почати діяти вже із 20 травня. Тим часом міжнародні резерви Росії за лише тиждень знизилися на 1 мільярд доларів. Про це повідомила «Економічна правда». До речі, раніше також повідомлялося, що міжнародні резерви Росії скоротилися на 6% або майже 40 мільярдів доларів з 18 лютого до 1 квітня. Але російська пропаганда продовжує годувати свою аудиторію фейками про те, що санкції Росії не нашкодять, а якщо у когось і будуть проблеми, то лише у так званого колективного заходу, який ці санкції і ввів. Такими повідомленнями Росія у першу чергу намагається відволікти увагу власних громадян від економічних проблем на Росії. Насправді ж найбільшого удару санкції завдають саме Росії. Обмеження експорту, зникнення імпортних товарів, падіння курсу рубля та інфляція, які Центробанк Росії може стримувати хіба що штучно. Безробіття та падіння доходів – все це вже відбувається на Росії, про що її політичне керівництво обирає мовчати та натомість звинувачувати у чомусь західні еліти. Захід же, на відміну від Росії, зараз шукає альтернативні шляхи забезпечення своїх країн газом та нафтою, аби повністю відмовитися від імпорту з Росії. А для експорту продукції та інвестицій шукає нові ринки. Одним із таких, до речі, може стати і Україна. На фронті у Росії теж вистачає проблем. По-перше, українські захисники збили ювілейний 200-й російський літак. По-друге, Росія вже втратила всі БТРи та танки, які були накопичені на кордоні та призначені до вторгнення. А по-третє, Росія не може повноцінно відновити боєздатність виведених із України військових підрозділів. Про це розповіли у Головному управлінні розвідки. Причиною є накладені економічні санкції. Втративши під час війни в Україні значну частину свого військово-технічного потенціалу, росіяни вже змушені постачати в підрозділи, які зазнали непоправних втрат, техніку та озброєння 50-60-х років виробництва. Мова йде про майже сотню самохідних гаубиць, МСТА-С, Акація, Гвоздіка, 15 реактивних
ефективних систем залпового вогню «Ураган» та 11 тактичних ракетних комплексів «Точка-У», знятих із баз довгострокового зберігання. Деяка техніка вже стала непридатною навіть для транспортування, однак військові зобов'язані приймати її та звітувати про повну комплектованість та забезпечення бойових частин. Крім того, у підбитій військовій техніці Росії знаходять чіпи, призначені для побутової, а не бойової техніки. Все через дефіцит напівпровідників, експорт яких до Росії заборонено. А тим часом Україна активно відновлюється. У Києві з неділі 15 травня скорочують комендантську годину. Тепер вона триватиме з 23 до 5 ранку. Також від 16 травня громадський транспорт столиці працюватиме довше. Метро з 6 до 22, а наземний громадський транспорт з 6 до 22.30. Водночас до кінця травня вартість проїзду у київських маршрутках може зрости до 15-20 гривень через дефіцити суттєво подорожчання пального. А з 16 травня у Києві хочуть повернути оплату за проїзд у громадському транспорті, але вартість проїзду у комунальному транспорті поки не підвищуватимуть. У Харкові теж відновлює роботу комунальний транспорт, і перші два тижні він працюватиме безкоштовно. Доставка з iHerb, одного із найбільших в світі інтернет-магазинів із товарами для здорового способу життя, знову працює в Україні. А Мінцифри запускає гранти для допомоги бізнесу на порталі «Дія». У промисловості та сільському господарстві теж все йде непогано. Завод «Єврокар» на Закарпатті у червні відновить випуск автомобілів «Шкода». Майже 90% прогнозованих під ярі культури ранньої групи площ вже засіяно. І про культурні перемоги. Зеленський отримав почесне звання в майже 30 американських університетах. А український письменник, поет і музикант Сергій Жадан став людиною року за версією польського видання газета «Виборча». А на завершення дуже обнадійливі оцінки від начальника головного управління розвідки Кирила Буданова. З його слів, до середини серпня у війні станеться перелом на користь України. А до кінця року активні бойові дії завершаться. Україна має повернути собі і Крим, і Донбас. Крім того, він заявив, що в Росії вже триває процес усунення Володимира Путіна, а російський лідер серйозно хворий на рак. Здається, це передбачення краще за будь-які прогнози Арестовича та передбачення екстрасенсів та мольфарів. Тож віримо у Збройні Сили України та всіх захисників України і тримаємо інформаційний фронт разом. А ми бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!